систематично лупцював і зрештою забив до смерті кохану 31-річний чоловік у Кропивницькому. Він колишній атовець, нині ніде не працював. Біда сталася минулого тижня. Поліцію викликав сам, але заявив, що знайшов жінку вже мертвою. Загиблі було 37. За даними слідства, чоловік та жінка перебували близько 2 років у цивільному шлюбі. У них виник словесний конфлікт. Згодом чоловік почав безпідставно наносити жінці тілесні ушкодження, бив кулаками в область голови, грудної клітини та кінцівок. У результаті нанесення цих тілесних ушкоджень жінка померла на місці. Саме у цьому подвір'ї 13 серпня жінку з травмами знайшли мертвою. Як повідомили сусіди, у той день звуки сварки вони не чули. Нічого не слухав. Я не слухав, я себе один. Місяць тому загибла вже скаржилася на побиття коханого. Тоді він зламав їй 2 ребра. Втім, стосунків із кривдником не припинила. Це звернення з тілесними ушкодженнями. Однак на той момент особа не бажала проведення перевірки. Вказаний ЄРДР зареєстрований в Кропивницькому відділі поліції. Цей факт був вперше зареєстрований місяць до її смерті. Тобто, так, вона зверталася, є слідчі, є кримінальне провадження. З початку року поліцейські отримали майже 1200 викликів у самому лише Кропивницькому за фактом вчинення насилля чоловіками щодо жінок. З них погодилися співпрацювати з правоохоронцями та писати заяви на кривдників 494 жертви. Саме замовчування і небажання потерпілих звертатися до поліції нерідко стають причиною непоправного. Коли ми виїздимо на виїзд, то бувають такі ситуації, коли люди ведуть спільний побут, проживають в цивільному шлюбі або в звичайному шлюбі, юридичному я маю на увазі. Вони можуть до нашого приїзду за цей час відмовитись від написання заяви, тому що вони ведуть спільний побут і вважають, що це може якось негативно відобразитись на їхніх подальших відносинах. Замовчування може призвести до, на жаль, самих тяжких наслідків, внаслідок чого може трапитися самі гірші сценарії. Наразі правоохоронці проводять досудове розслідування. Підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі. Якщо вину доведуть, чоловікові загрожує до 10 років ув'язнення. У поліції тим часом закликають жінок не мовчати. Марія Тарасенко, Артур Переханян, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Хто очолить обласні філармонію та бібліотеку Чижевського, визначили члени конкурсної комісії обласної ради. Посаду директора головної книгозбірні Кіровоградщини обійняла екс-керівниця обласного департаменту культури Валентина Животовська. Керівником обласної філармонії стала Наталія Агапєєва. До цього вона очолювала краєзнавчий музей регіону. Нині виконувати обов'язки директора закладу буде працівниця музею, науковець Ірина Смаглюк. Фінал конкурсу на посаду директора обласного центру народної творчості відбудеться 21 серпня. Унікальний анатомічний атлас видатного хірурга Миколи Пирогова відцифрували фахівці обласної бібліотеки імені Чижевського. Відтепер частина наукової праці «Хірургічна анатомія артеріальних стовбурів і фасцій» є у загальному доступі на сайті читальні. Маємо можливість тепер нашим користувачам надати в повній версії, оцифровану версію атласа Пирогова. Якщо коротко говорити про цей атлас, то ми можемо сказати, що він вийшов у 1837 році. Ми знаємо, що він видавався багатьма мовами. Оригінал анатомічного атласу зберігається в обласній лікарні більш як півстоліття. Це вціліла частина зображень авторства відомого хірурга та художника Фрідріха Флаттера. До наших часів зберіглося лише 45 сторінок, та й ті потребують реставрації. Вільного доступу до анатомічних малюнків немає. Атлас в обласній лікарні оберігають як зіницю ока. Втім, журналістам CBN вдалося його погортати. Краска не змінилась. Так, чому от мене завжди це поражало. Вона навіть має якийсь блеск. Складно повірити, що цим роботам трохи менше 200 років, а зображення і досі яскраві, кажуть. У світі всього 6 зібрань малюнків анатомії людини Пирогова. Аби створити атлас і дослідити організм людини, Микола Пирогов заморожував тіла померлих і проводив розтини. Відтак виникла революційна на той час галузь науки – льодяна або топографічна анатомія. Прорив хірурга дозволив скоротити кількість летальних випадків під час операції. Торакальний хірург Григорій Урсул припускає, саме у Єлисаветграді Микола Пирогов вперше застосував наркоз. Цю анатомію дуже детально вивчав. До нього ніхто не вивчав її детально і ніхто так не задокументував
оці всі вивчення і анатомію людини, де проходять сосуди, де проходять нерви, де проходять які м'язи. Під час Кримської війни, на мій погляд, неможливо було там на полі бою виконувати складні операції, які виконувались Миколою Івановичем, і щоб на полі бою він внідряв цей загальний наркоз. От, в мене така думка, що це було все зроблено іменно в нашому Єлисаветграді, іменно на території того госпіталю, в якому він працював. Відомо, що Пирогов тричі відвідував наш регіон. Нині у центральній міській лікарні і досі збереглися ліжка, на яких, ймовірно, лежали пацієнти знаного хірурга. Втім, тепер ця частина лікарні адаптована під архів. У нас тут знаходиться архів для зберігання історій хвороб хворих, які знаходяться на лікуванні в нашій лікарні. Тут різні роки, історії зберігаються 20 років. Тим часом у бібліотеці Чижевського мріють максимально докупи зібрати спадщину Миколи Пирогова, аби за його повним унікальним анатомічним атласом могли нині навчатися студенти-медики. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, Артур Переханян, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей! У нас у відборі на участь у дитячому Євробаченні 2020 змагається Крістіна Осоченко зі Світловодська. Дівчині 13 років, вона виконує пісню «Тече вода». Заявки представляти Україну на пісенному конкурсі подали ще 13 учасниць. Та, відео якої збере найбільше вподобань у соцмережі, автоматично потрапить у фінал. Заявки на участь приймають до 25 серпня. Конкурс відбудеться у листопаді в Варшаві. Вони творять історію своєї країни. Вони закохані у свою справу професіонали. Напередодні Дня Незалежності наша редакція знайомить вас із кропивничанами, якими може пишатися уся Україна. Моя країна – професійна та незалежна. Сьогодні знайомимо вас із вчителькою Оксаною Тарас. Ще за рік до проголошення незалежності вона вступила до Дрогобицького університету за спеціальною програмою, мета якої – відродження української мови у Східному регіоні. Потім 20 років викладала в Авдіївці. Втім, війна на Сході повернула Оксану Леонідівну на її малу батьківщину. Тепер вона викладає українську мову і літературу у ліцеї «Сокіл». Скажіть, як ставляться до української мови на Донбасі і тут, на Кіровоградщині? Незважаючи на те, що люди на Донбасі – це російськомовне населення, переважній більшості, є патріоти України, які спілкуються українською. Втім, зі своїми кадетами ми створили своє мовне середовище в цьому кабінеті. Правило для всіх єдине. Ми не заходимо сюди, спілкуючись іншою мовою, виключно державною. Чи сумуєте ви за Донбасом? Звичайно, тому що Донбас – це частинка мого серця, так само, як він – частина України. І я вірю в те, що Україна наша буде єдиною, що в неї є прогресивне європейське майбутнє, і що ми переможемо. З днем народження, країно! Україні понад 150 років. Слова «Ще не вмерла Україна» написав Павло Чубинський, а автор музики – Михайло Вербицький. Перевіримо, чи знають про це кропивничани. Хто написав гімн України? Ну, це ж в школі ми вчили, тобто, наскільки я пам'ятаю, то чи музику чи слова написав Вербицький і, знову ж таки, музику чи слова Чубинський. Я точно не пам'ятаю вже, хто саме. Ну, це, власне, автори нашого державного гімну. Я не пам'ятаю. Народ. Вербицький, Михайло Вербицький і ще. Михайло Вербицький і ще там. Павло Чубинський. І все? І Михайло Вербицький. Не знаю. Хто написав гімн України? Ми слишком добрі. Ні, якщо чесно. Вернацький. Там їх двоє, просто фамілії маловідомі, тому я как бы. Вербицький. Я не знаю. Вербицький точно.
музика Вербицького, а слова не помню. Стиду своє мені. Ще не вмерла Україна, а хто не писав, не можу сказати. Знаєте, хто автор гімну України? А ще що ви хочете спитати? Вербицький, по-моєму, або ні? Чи це музику він написав? Ви кого назвали, дівчата? Вербицький, так. Це у нас він, здається, музику написав, так? А Чубинський, це Чубинський написав, бо я ж, що ви знаєте, прийду зараз попам'ятаю. А Чубинський, Павло, здається, написав слова. Автор гімну України. Спішу на роботу. За даними синоптиків, у п'ятницю, 21 серпня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без істотних опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 30 до 35 градусів тепла, вночі 14-19 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 32 до 34 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.